сучасній бібліотеці можна не лише читати книги, а й навчатися бути з комп'ютером на тим. В Центральній Смілянській міській книгозбірні імені Олени Журливої функціонують курси з основ комп'ютерної грамотності. Вже кілька років вони тривають у рамках навчання в університеті третього віку для клієнтів терцентру Смілянського району. Університет третього віку – це можливість для літніх людей здобути нові навички, тренувати пам'ять, володіти комп'ютерними технологіями. Під час навчання слухачі вчаться працювати з комп'ютером та інтернетом, оплачувати комунальні послуги через інтернет, а також спілкуватися в соціальних мережах, блогах та форумах.